Величезна вирва серед міста, пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти, банк та цивільні автомобілі. Російська армія сьогодні обстріляла Слов'янськ. Гатили ракетою «Грім є один», повідомили у поліції. Попередньо без загиблих та поранених. У цій кімнаті спали. Ранений, пострадавший? Нет. Нема. Соседей? Нету их здесь вообще. Никого? Никого. Да. Целые? Все, да. Все целые? Да. Никаких ушей? Не-не-не, все слава Богу, даже видно. Правоохоронці продовжують фіксувати злочини Російської Федерації. Я думаю, що це робиться? А наш будинок був розколи, то ремонт зробили, розколи на дві половини, а в мене вікна побиті були. О 7 годині з боку Російської Федерації було здійснено обстріл центру міста, наслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438.